У цьому році День міста Суми відзначають 7 вересня. Це 369-та річниця з дня заснування міста козацьким полковником Герасимом Кондратєвим у червні 1655 року. Із датою заснування Сум пов'язано чимало неординарних історій, які сьогодні навряд чи вдасться розділити на істину і міф. Швидше за все, об'єктивна реальність назавжди загубилась у віках, а нам залишається лише обирати між легендами, правдоподібними версіями істориків і художніми домислами авторів краєзнавчих розвідок. Але ж той факт, що колись це була північно-східна околиця європейської цивілізації, за якою починалось дике поле, беззаперечний. Ментальність народів – доволі стійке явище, тому і по сьогодні відчуваємо нецивілізований вплив нашого сусіда. Третій рік війни Сумщина є незламним північно-східним форпостом України, тримає оборону, живе і будує плани на майбутнє. Тут народжуються сильні духом люди, створюються міцні сім'ї, виникають сміливі ідеї, за якими майбутнє країни. Дуже важливо, що в такий час люди народжують. Ми сьогодні були упологовані в будинку, народилось дві дитини, хлопчик і дівчинка. Народжуються нові родини, також ми приїхали, їх привітали. Незважаючи там на постріли, незважаючи на все, місто Суми живе, місто Суми квітне. І впевнений на 100%, що буде наша перемога. Ми переможемо і все буде гаразд. Війна докорінно змінила життя всіх українців. Чимало сімей розлучилися через непорозуміння, невизначеність, хтось просто не витримав стосунків на відстані. А дехто, попри буремні часи та постійні російські обстріли, зустрів нове кохання, зміцнив свої багаторічні стосунки чи уклав омріяний шлюб. Навіть в перший день війни ми розписували людей, реєстрували шлюб. На жаль, не та кількість шлюбів, яка була раніше до війни, але все одно відділи працюють, вони завантажені і бажаючих зареєструвати шлюб у нас багато. І сьогодні у нас, на жаль, або можна сказати навпаки, добре, більше у нас реєструють шлюби і воєнні, незважаючи на сьогоднішній стан. Ми приймаємо на реєстрацію шлюбу багато заяв, реєструємо як в місячний термін, так і реєструємо шлюби в день подачі заяви. Поки більшість містян святкують День міста, деякі сумчани цього дня стали на весільний рушник. 7 вересня в Сумах з'явилося 14 нових сімей. Тим паче процедуру укладання шлюбу значно спростили. Тепер заяву можна подати за 10 хвилин на порталі «Дія» і одразу обрати місце, час, формат та зал, де пройде церемонія. Працюємо сьогодні, реєструємо шлюби, зареєстрували 14 пар. Незважаючи на ці тяжкі для нашого міста часи, але люди не спиняються, реєструються і продовжують жити. Східне міжрегіональне управління юстиції дає людям таку можливість, щоб кожного дня вони отримували якісь позитивні емоції і просипались з посмішкою на обличчі. Молодята Артем і Дарина разом 3,5 роки. Говорять, війна навчила цінувати кожну мить, підтримувати і поважати одне одного, попри важкі виклики долі. А дата весілля в День міста – просто приємний збіг. Дорогі сумчани, ми дуже сильні. І нехай такими ми і будемо залишатись. Ми все переживемо. І не тільки Суми, а й вся Україна. Посеред хаосу і невизначеності сьогодення кожне свято навчило цінувати та запам'ятовувати емоції в моменті, говорить свідок Владислав. Любов не знає меж, і сьогодні вона має силу, яка об'єднує, надихає і дає надію. А позитивні емоції зцілюють душу. Щодо емоцій, знаєте, трошки були сльози, сльози радості, дуже багато позитивних емоцій, гарний день. Можу сказати та побажати сум'янам і молодятам розвитку, безпеки, по-перше, скажімо так. І, та я думаю, щастя – це те, що треба кожній людині, а все остальне можна, скажімо так, і заробити, і так далі. Саме найголовніше для молодят – це кохати і бути коханими, підтримувати один одного. А для нашого міста, для наших містян – це мирного неба. І щоб поскоріше ця клята війна закінчилась. А все решта, і міцного здоров'я, все решта воно буде.
Цей особливий день Перлина Слобожанського краю, і всі сумчани приймають вітання. Це свято всіх, хто тут народився, виріс, створив сім'ю, хто приїхав колись, щоб залишитися назавжди у місті з особливим колоритом, традиціями і славною історією. Поки сумчани кохатимуть, створюватимуть нові сім'ї, поки в цьому місті будуть народжуватися діти, Суми, як і вся Україна, житимуть, незважаючи ні на що.